В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. У снігові перемети не потрапляли, але були слизькі дороги. Так описували стан автошляхів водії приміських маршрутів Клевенського та Здолбунівського напрямків. Із ними журналісти ЮА Рівне сьогодні зранку спілкувалися на автостанції «Залізнична». Станом на 18-ту годину диспетчери залізничної і автовокзалу повідомили, що усі їхні рейси їздили за графіком. Олександр Рашкевич, начальник автостанції «Чайка», яка обслуговує північні райони Рівненщини, зазначив, що проблем із доїздом по маршрутах не було. Тільки у Тучинському напрямку біля Нової Українки були невеликі перемети, які, однак, не зумовили зривів рейсів. Журналісти ЮА Рівне, які проїхалися тим напрямком до Шубкова, побачили місцями посипану дорогу. Водій маршрутки відмовився говорити на камеру, але зазначив, що першу спецтехніку шляховиків тут він побачив о 10-й ранку. Він також зауважив, що снігопад ускладнив кермування автобусом. Однак ситуацію з рухом на дорозі проблемною не назвав. Помічник директора облавтодору Дмитро Леонтіюк зазначив, що станом на 17.00 в області працювало 83 механізми Рівненського облавтодору. До розчищення доріг задіяли 109 працівників. Ще 18 чоловік працювали в режимі чергування. Ні органи місцевого самоврядування, ні поліція, ні інші оперативні структури не повідомляли про те, що десь зупинився рух на дорогах державного значення. За деякими повідомленнями, які надходили на гарячу лінію служби автомобільних доріг, водії повідомляли про начебто невеличкий затор, тобто уповільнення руху в районі Антополя по руху по трасі М-6 в напрямку Києва, але ця інформація з інших джерел не знайшла свого підтвердження. Вночі у нас працювало 40 одиниць техніки, в день побачили, погода ускладнилась, інтенсивність снігопаду збільшилась, ми фактично подвоїли кількість техніки на дорозі. Суд виніс вирок чоловіку, який підпалив автомобіль керівника головного управління Державної фіскальної служби в області Дмитра Зайцева. Нагадаємо, це сталося у січні минулого року. Фото з місця події на ваших екранах. Транспортний засіб був на стоянці ДФС. У травні поліцейські розшукали підозрюваного у підпалі. Це 38-річний рівнянин, його імені не називали. Із єдиного реєстру судових рішень стало відомо, що суд призначив йому покарання. 5 років позбавлення волі, одночасно звільнивши зі спитовим строком 1,5 роки. Крім того, у вироку суду йдеться, що цей чоловік діяв разом із невстановленими особами. Процесуальний прокурор Роман Урбанович детальніше про них розповісти відмовився, аби не нашкодити слідству. Ми зателефонували до Дмитра Зайцева. Він відповів, що коментувати цю подію не буде. Особа пішла на угоду з слідством, була укладена угода, затверджена, вона співпрацює. Подальшому виконання вказаного вироку залежить від виконання неї своїх обов'язків. Потерпіла сторона з'являлася, і вона повністю підтримала ту угоду, яка була укладена з обвинуваченим. Він ось як виконавець. Щодо інших основних осіб, слідство триває. Рекорд України встановили сьогодні на фестивалі різдвяних піснеспівів в Острозькій академії. Про це розповів її ректор Ігор Пасічник. За його словами, на свято приїхали 70 колективів із усієї України. Це 740 виконавців. Серед них хорові та родинні колективи, театральні ансамблі, сольні виконавці. Були представлені усі конфесії. Рекорд встановили у категорії «Масові заходи» за найширше представлення християнських релігійних конфесій України та світських творчих колективів у прославленні новонародженого Ісуса Христа. Усі учасники отримали Біблію, дипломи та солодкі подарунки. Виховуємо цінності наші національні, патріотичні, а колядки – це наша гордість, наша скарбниця. Дітки дуже люблять вивчати колядки і вітати. Ми приносимо радість людям, прославляємо Бога, ну і зберігаємо наші традиції. Наше велике бажання підтримувати ці традиції, щоб колядування, щедрування якомога довше зберігалося в нашій культурі, в наших традиціях. Щоб не лише дорослі про це пам'ятали, але й переймали діти і прилучалися до цих перлин вітчизняної духовності.
Книгу про українських військово-політичних емігрантів після Української революції 1917-го презентували у Рівному Чорній Запорожці із Перемишля. Її автор – відомий історик з Польщі Олександр Колянчук. У рамках свого візиту рівнянам також продемонстрували фільм «Незабуті». Стрічка вмістила спогади дітей УНРівців, які нині живуть у Польщі. Валентина Гордич із подробицями. Наприкінці листопада 27-тисячна армія УНР в районі Волочиська перейшла річку Збуч. Одним із останніх, хто залишав територію УНР, був батько цієї жінки, Данута Янжицької, відхорунжий Петр Холявка. Ця армія виходила в листопаді 20-го року. Машина часу разом із товариством чорних запорожців вирушає слідами армії УНР у Польщі, щоб повернути героїв із забуття. Фільм «Незабуті» презентує рівнянам автор кінострічки Олег Криштопа. Це півтора годинна розповідь про українську військову еміграцію міжвоєнного періоду в Польщі. Це переважно молоді хлопці, там 19, 20, 18 років, молодші навіть були, які ми жили, любили жінок, батьківщину. І проте, як склалася частина, доль з них ми можемо розповісти і побачити, а частина, на жаль, залишилась справді лише в могилах. Фільм «Незабуті» знятий за задумом історичного товариства «Чорні запорожці», що 15-й рік діє у Перемишлі в Польщі. Це незаслужено призабута сторінка нашої історії. І це вже останній момент, тому що вже помирають або вже померли діти тих людей, які тоді боролися. Отже, нам треба поспішати. Одна із героїнь нашого фільму, ось зараз вона вже не встає. Тому треба це робити вже зараз, якнайскоріше. У Рівне чорні запорожці з Перемишля приїхали на запрошення Петра Куделі, голови місцевого товариства «Забужжя». У рамках візиту Олександр Стець також презентує видану торік книгу «За нашу і вашу свободу. Учасники українських визвольних змагань 1917-1921 років» Олександра Колянчука. Відомого історика із Польщі. Це книжка-путівник про місця, пов'язані із військовою політичною еміграцією в довоєнній Польщі. Явище української політичної еміграції з'явилося внаслідок поразки Української національно-демократичної революції 1917-1921 року. Десятки тисяч людей опинилися в Польщі. Число їхнє дискусується в науковій історіографії, називають цифру 30, 40, 50. Значна частина емігрантів, до речі, жила і на нашій території, адже ми розуміємо, що Західна Волинь була в складі Польщі, було Волинське воєводство. Після Рівного у рамках свого візиту в Україну чорні запорожці з Перемишля книгу та фільм також презентують у Львові. Валентина Гордич, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Люди з плакатами сьогодні пікетували будівлю поліції на вулиці Відінській у Рівному. Журналістам вони назвалися представниками ініціативної групи по оформленню територіальної громади міста Рівне. Учасник акції Сергій Яганов розповів, що вони дізналися, що сьогодні тут проходять спортивні змагання серед поліцейських, на які нібито мав приїхати голова Нацполіції України Сергій Князів. Тож люди вийшли, щоб висловити йому своє незадоволення роботою правоохоронців. Серед людей журналісти впізнали підприємців із ринку «Моріон», у яких ще торік виник конфлікт із власниками через небажання платити нову орендну плату і чиї торгові точки прибрали за рішенням суду. Не дочекавшись Сергія Князєва, люди розійшлися. Ніхто з представників поліції до них не вийшов. У нас маса фактів, маса заяв про злочин, про викрадення майна територіальної громади міста Рівного, де псевдооргани місцевого самоврядування, які зареєстровані з завідомо сфальшованими документами, фактично по зговору посадових осіб, зареєструвала Рівненську міську раду як орган місцевого самоврядування, яка викрала повноваження у нас у громадян, як орган, представницький орган місцевого самоврядування, реєструє на себе право власності майна територіальної громади. А в законодавстві чітко прописано, що представницькі органи місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання. Прямий злочин.
маса заяв написані до поліції, через суди добилися внесення в ЄРДР, вони не розслідуються. Про реєстрацію Рівненської міської ради, про викрадення енергетичних систем нашої територіальної громади, це Рівнегаз, Обленерго. Не виконується конституція в місті Рівному, чиновники не виконують свої прямі обов'язки. В общем, одним словом, не виконується закон. На підприємстві «Моріон» ми визивали поліцію на об'єкт. При мені мене вдарив охоронець. І людина, яка працює в правоохоронних органах, ніяк не відреагувала. Втекла. Можна сказати, втекла з місця пригоди. По кожному факту ми готові вислухати і розбиратися предметно. Тобто, якщо дійсно є склад злочину, чи є, скажімо, правопорушення, ми на нього відповідним чином будемо реагувати. Якби вони в нас були, ці повідомлення, то ми відповідно і би реагували, перевіряли цю інформацію і в залежності від того, чи є якісь порушення, діяли. У нас ніяких проваджень, справ відносно ринку «Моріон» немає, ми лише забезпечуємо охорону громадського порядку під час виконання судового рішення. Всеукраїнський чемпіонат з джиу-джитсу серед патрульних поліцейських відбувся сьогодні у Рівному. За словами керівника департаменту патрульної поліції Євгенія Жукова, у Рівне приїхали спортсмени зі всіх міст, де працює патрульна поліція. Всього участь у змаганнях взяли 107 поліцейських, як чоловіки, так і жінки. За 4 роки існування патрульної поліції це другий такий турнір. Перший відкривали у Києві. Рівненщину цьогоріч представляли 15 спортсменів. Це такий дуже функціональний вид спорту, тому що людина може себе захистити в будь-якому випадку. Це якісь прийоми, якісь тактичні дії, які вони ще застосовують так само на вулицях до злочинців. На Рівненщині ми проводимо, тому що минулого разу бійці з управління патрульної поліції міста Рівного завоювали деякі місця, і ми вирішили, що буде символічно провести змагання саме в цьому місці. Це дуже хороший аспект, скажімо так, професійної підготовки самого поліцейського, оскільки джиу-джитсу, я вважаю, одне з найбільш прикладних видів єдиноборств. Участь в змаганнях. Це розвиває командний дух, це розвиває престиж і розвиває рівень патрульної поліції. Тому я вважаю, такі змагання обов'язково потрібні, навіть якщо ти там не переможеш, це просто учасник. Чим більше буде учасників, тим більше у нас шансів стати кращим. Починаючи від просто популяризації спорту серед і працівників поліції, і взагалі серед громадян, командний дух, змагання, ну це завжди різні міста, області з'їжджаються, тобто це і об'єднує, і якби підбурює до заняття спортом і до перемоги в усьому, не тільки в спорті. Команда рівненських патрульних у командному заліку посіла друге місце. Першими стали кияни, третіми – полтавці. Про це повідомила прес-офіцерка Нацполіції в області Ольга Ангелова. В особистому заліку поліцейський із Рівного Андрій Ліснічук посів перше місце у своїй ваговій категорії. Перемогу серед жінок виборола Ольга Мілокулова з Полтави. Тетяна Гринько з Чернівців зайняла друге місце, а Тетяна Гнатюк із Дніпра – третє. Міський фестиваль зимового плавання серед аматорів відбувся сьогодні у Рівному. Його провели втретє на озері Басів Кут. У ньому взяли участь 35 рівнян. На час жінки долали 10 метрів, а чоловіки – 20, розповів керівник міського центру «Спорт для всіх» Петро Борейчук. Самі ж учасники змагань зазначили, що прийшли поплавати не задля перемоги, а радше задоволення. Як усе відбувалося, далі у сюжеті.
зараз у нас проводиться розминка. Тобто він починається з розминки, щоб розігріти учасників, підготувати до заплею. Сьогодні проводиться третій відкритий міський фестиваль «В здоровому тілі здоровий дух» з зимового плавання. Рятувальники нам допомагають вирізати ополонку, довжина її 10 метрів. Ще по програмі хочу сказати, що жінки пливуть 10 метрів, чоловіки пливуть 20 метрів. Так, і, звичайно, дистанція долається на час. Я не перше плаваю в такій воді взимку, так що мені дуже приємні відчуття після цього плавання. Не холодно. Ну як, відносно. Перший раз пливу на час, то я не знаю, які там будуть результати, головне – участь. Дуже добре. Приймаю участь вже третій раз. Це просто неймовірні змагання. Я отримую заряд бадьорості, енергії. Раджу всім спробувати, адже в тому році я був другий, зайняв друге місце. Ну, тут є професійний плавець, якому я надіюсь, знову програю. От. Але надію, що в трійку призерів я попаду. Супер! Супер, можете спробувати. Не пожалкуєте. Я плаваю вже 20 років. 12 злишком мій час. Але це не важливо. Головне силу духу показати і волю до перемоги. А результат то вже таке, як вийде. Матч 13-го туру чемпіонату футзальної екстраліги зіграли сьогодні у Рівному. У четвертій спортшколі «Кардинал Рівне» зустрівся із херсонським клубом «Продексі». Підопічні Станіслава Гончаренка вдруге у нинішньому чемпіонаті пропустили 5 м'ячів від діючого чемпіона України. Подробиці гри дивіться у сюжеті. У нинішньому сезоні «Кардинал Рівне» вже двічі програвав «Продексіму» в Херсоні. У сьогоднішній грі в четвертій рівненській спортшколі рахунок підкрили підопічні Хаві Родрігеса. На гол Максима Бесалова рівняни відповідають ударом Віктора Кравцова. Перший тайм фінішує з рахунком 1-1. Після перерви рівняни вириваються вперед. Потім створені моменти біля воріт суперника рівнянам реалізовувати не вдається. І до кінця гри голи забивають херсонці. У підсумку «Кардинал Рівне» зазнає поразки з рахунком 2-5. У футзалі, якщо ти не забиваєш голи, то не можеш виграти. Можна добре побудувати захист, але тоді виходить нічия. Але це не той результат, якого ми чекали. Крім того, хочу сказати, що «Кардинал Рівне» – хороша команда. І виграти на такому складному полі – справжня заслуга. Я поставив непросту і єдину задачу для команди – стати чемпіонами. Вся гра складалася з якихось відрізків. Бракує цілісності. Досить непогано ми довели до кінця перший тайм. У другому працювали наче правильно до забитого м'яча. І одна хвилина перевернула долю цієї гри. У нас задача на цей сезон – війти у шістку. А в ній вже поступово поліпшувати свій рівень. 2 лютого «Кардинал Рівне» гратиме за Кубок України у Києві зі столичним хітом. Валентина Гордич, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне. На цьому у мене все. Більше новин читайте на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!